Senti, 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 senti. Такий. Лягай на землю, падла! Лягай! Стріляти буду! Стріляй у Миколу! Лягай! О, чіс! Кидай зброю! О, гад! Лягай на землю, падла! Immigration didn't call you guys, huh? Ти що, падло, не розумієш української мови? I'm sorry. You speak English? I don't speak much Ukrainian. Рухайся! Що ти тут робиш? Look, I know this doesn't look good, but it's not what you think. I'm an American citizen. I have my papers. Рухайся! Стріляй! Okay, okay, no papers. А на землю! Please. Put the gun down, all right? Кидай ліхтарика! Не рухайся! Ліхтарика на землю! Кидай ліхтарика на землю! Під моги опускай! Окей. Кидай! Стріляй! I'll put the light. Пусти на землю, падла! Here we go. Стріляй! Під логу! Кидай на землю, падла! Стріляй, падла! Стріляй, Микола, його! Кидай зброю! Shoot him, Ryan. Ройся, руші! Shoot him. Ройся, руші, не кривоні троні! Стріляй, Микола! Стріляй! Стріляй його, падло! Shoot him before he figures out what I'm saying. Три! Два! Один! Get their shoes. What? Tell them to take their shoes off. Снімайте ботинки! Скидайте ботинки! Не бойся, тебе ніхто не троне! Speak Ukrainian. Yeah. You don't?